Які от ще звільнення можна передбачити, тому що ви десь сказали про те, що це звільнення саме Олексія Данілова, воно десь назрівало, воно не є несподіваним. Чи можна ще говорити, що Офіс Президента десь продовжить оту таку чистку своєрідну, на ваш погляд? Ну, я не виключаю. Зараз взагалі-то ніби на квітень формуються такі обставини, що доведеться перетрясати весь Кабмін. І мені здається, що якщо буде перетрясання Кабміну, то буде і міністр закордонних справ на вихід, і ряд прем'єрів. От чому безперервно Банкова або прем'єр говорить про скорочення складу Кабміну? Насправді це ж не покращить управління країною, але це все така імітація, нібито це дозволить зекономити гроші. Як правило, коли бюрократія говорить про скорочення, це все закінчується нарощуванням навпаки кількості функціонерів в різних відомствах. Тому мені здається, що ніби формується така інформаційна подушка, на якій ротація в Кабміні не буде болючою для влади і дасть якусь надію для суспільства.